Это моя скорая, на которой я сейчас выполняю наши боевые задачи. Это третья уже за войну. Вот это сегодняшний обстрел. Рикошет от «Тигра», скорее всего. То есть был обстрел по нашему «Тигру», который мы смогли отнять у русских. Рикошет, и пуля попала в лобовое стекло и попала мне в бронежилет, в правую часть грудной клетки. Без каких-то последствий, с просто синяком и так далее. Для понимания вопросов, в каких условиях работают эти скорые помощи. Друзі, всім привіт! На відео ви побачили автомобіль швидкої допомоги, який на даний час рятує життя бійців на передовій, конкретно околиці міста Харкова і лінії зіткнення біля Харківського регіону. На цьому автомобілі працює мій дуже гарний знайомий, з яким ми знайомі дуже і дуже давно, ще на велосипедах в юності разом каталися. Зараз він військовий медик, працює безпосередньо з спецпідрозділами, які виходять на завдання, тобто, як бачите, не просто десь в тилу, не просто десь там прилетіло, а безпосередньо в бою. Автомобіль отримав поранення, дуже добре, що якби всі живі, військові, медики, але тим не менше, автомобілі там працюють у режимі реального зносу, тобто коли когось поранено, лік іде на хвилини, не на години чи ще на щось подібне, тому цей автомобіль одразу отримав чіп-тюнінг після того, як його подарували, пригнала гуманітарна місія з Польщі, його цей автомобіль надали безкоштовно, його було чіповано, автомобіля вже більше 400 тисяч пробігу, автомобіль має 2,5 літри турбодизель, механічна коробка, повний привід, це дуже важливі елементи, тому що спецпідрозділи не постійно ходять по асфальтним дорогам, якби на свої завдання, дуже часто це пересічна місцевість, де потрібно їхати на повному приводі, буває грязюка, багнюка. Також на такому двигуні, на швидких стартах потрібно різко робити це з місця, тому повний привід на цьому автомобілі просто необхідний. І, звісно, цей автомобіль, попрацювавши менше місяця в такому режимі, потребує не якогось суттєвого ремонту, він потребує банального ТО. Через те, що він є потужним, має повний привід, це ТО обходиться немаленьких коштів. На даний час загальна сума десь біля 80 тисяч гривень. Мій знайомий збирає собі на банку, на монобанку, посилання на яку я залишу внизу під цим відео. Будь ласка, перейдіть і прошу підтримати фінансово, навіть по гривні, по 2, по 3, по 10. Я від себе закинув 2 тисячі гривень. Мотивую вас, як то кажуть, підтримуйте. Це не для того, щоб просто хтось катався. Це не для того, щоб показати якусь, закрити галочку, показати якусь діяльність свою. Це дійсно необхідна річ, так само, як необхідні танки, як повнопривідні позашляховики, потрібні бійцям для того, щоб виїжджати на завдання. Так само вони отримують поранення, і якщо їх вчасно вивезуть, вони збережуть своє життя і зможуть пізніше продовжити боротися за нас з вами. Тому ніхто не просить автомобіль. Автомобіль надали, повторюсь, безкоштовно. Це вже третій, як каже мій товариш, тому що автомобілі теж потрапляють під обстріли, в них там зношуються деталі, тому що реально працюють. Якби ви бачили, в якому режимі вилітають ці швидкі з поля бою, ви б зрозуміли, чому так швидко вони закінчуються. Ніхто не просить йти воювати чи рятувати життя. Проситься про банальну фінансову допомогу, тим більше вже на даний час більше 30 тисяч. Просто ми зібрали по знайомим, я там і колега Сергій, ще хтось в колі мого товариша, який працює на цій швидкій, залишилося біля 50 тисяч гривень закинути. Про що я вас дуже неймовірно прошу, тому що це питання реально треба закрити дуже швидко, оскільки на Харків інтенсифікується наступальна операція орків, постійно сунуть з усіх сторін, як не сунуть, то обстрілюють різного роду і цивільні об'єкти, і військові в тому числі. Тому швидкі допомоги, автомобілі для військових, вони мають бути в справжньому бойовому стані, і нам сервіс треба зробити якомога швидше цьому автомобілю. Тому я попрошу вас долучитися і допомогти. Цього разу сума не дуже суттєва, і кожен з вас гривнею, двома, трьома, 10-20 зможе суттєво допомогти. Дякую всім, хто долучається до зборів вже не перший раз. Пам'ятайте, що тільки разом ми з вами переможемо. Слава Україні!